Що таке війна, Наталя Бондаренко знає не з чуток. У 2014 році її рідне місто Слов'янськ було в окупації та зазнало військових дій. Від війни жінка тікає уже вдруге. Кожен раз страшно. Скільки б ти не переживав, коли рвуться кругом тебе снаряди, рвуться бомби, то просто фізично страшно. До цього в мене була вже тривога, я вже готувалася, я розуміла, що цього не минути. І, знаєте, ось проживання в стані тривоги, воно досить важке. І 24 лютого я прокинулася від взривів. Із родиною 60-річна жінка спочатку поїхала до Харкова, потім до Дніпра. Допомагала жителям Слов'янська евакуюватися. Наразі Наталя зупинилась у Кропивницькому. Тут недалеко додому. Тут можна швиденько повернутися, швиденько може щось привезти, щось перевезти. До війни Наталія Бондаренко займалась громадською діяльністю. З 2017 року допомагає та підтримує людей старшого віку. Організовує для них заняття зі скандинавської ходи, курси комп'ютерної грамотності та надає психологічну допомогу. Через війну свою діяльність не припинила і продовжує її в Кропивницькому. Організувала групу взаємопідтримки для переселенців. Група не для того, щоб давати пораду, а ти роби ось так, а ти тримайся, а ти не плач, а ти будь сильною чи ще якоюсь. Ні, група – це для того, щоб людина, щоб ми, обговорюючи якусь вибрану нами тему, щоб людина почула досвід інших. Займатися в організації «Вік щастя» можуть безоплатно як переселенці, так і кропивничани. Заняття зі скандинавської ходи стартують в неділю. Аби долучитися, треба зареєструватися за номером, який бачите на екрані. Про інші ініціативи повідомлятимуть на сторінках Гончаренко Центру в соцмережах. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.